Да, у нас каламутина и давно стояла тут. Да, щука. Поглянь, давай ее сюда, давай, давай. А вы хотите, чтобы рыба была, подави. От народ, ну. Сейчас будем выпускати. Та ножик наріж. Наріж ножиком, що ти граєшся? Несколько ріж. Странно, якось не зрозумів, як вона там стояла. А резинка. Ігор, не спіши, моя ще десь в другу сторону йде. Не спіши, кажу. Ну, да, хотілося б його позвати сюди, звісно. Така щука, подивись. Маточний матеріал. У нас животом зараз все. Що ж за народ у нас такий, а? Да, цвет, конечно, суперовый. Смотри, как красавица. Ир, ну подержи, чтобы ей не поранить, да. Вот люди. І саме головне, щоб попід них кидали ці сіті і не всі мовчать, блядь, подивись. Ір, не ночі кинута, вода була скаламутяна, сітка кинута буквально таки недавно. Випускай її. Красавиця, звісно, да. Є такі екземпляри у нас. Пів кіло більше, звісно, да. Да, випускай. Да. Рішки тріні матері цю гадость. Не знаю, що, звісно, робити тепер. Да він тільки що тут був. Да, ми ж слідкували за цим всім, ну, як би ми не вспіли, виходить, трохи. Та ми трохи не вспіли. Туда десь. Бумаги не знайдемо, щоб підпалити це все. Нічого, воно горить прекрасно. Ми ось чим тоді палили скільки мішків і горіли аж біло. Да, да, накладку став йому. Та й що не знайдемо бумаги ніякої.